Усім привіт! Ласкаво запрошую вас на свій канал. Ми переїжджаємо. Сьогодні буде остання мотивація на прибирання у цій квартирі. Я обов'язково залишу її чистою та охайною. Речі буду пакувати уже в наступних відео, тому обов'язково будьте на зв'язку, підписуйтесь на мій канал. Вам це секундне діло, а мені буде дуже приємно. Сьогодні зробимо з вами хатні справи. Переїзд переїздом, але треба і похазяйнувати. Я почала з прасування. Дуже не люблю прасування, зізнаюся чесно. Мені навіть інколи цей сьогоднішній день також лінь діставати дошку для прасування, тому я просто простелила ковдру і прасую на ній. Я вже не раз казала, що прасую речі лише на вихід. Домашній одяг, постіль, носовички, труси я ніколи не прасую. Можливо, ви зараз посміхнетеся від слова труси, але деякі люди дійсно їх прасують. Наприклад, моя подруга Ліза. Нічого не бачу поганого в тому, що їй хочеться це робити. Мені лінь, я не прасую, тому маю теж на це право. Далі по плану у мене посуд. Сьогодні у мене його не дуже багато. Відео я знімаю крупним планом. Дозволила собі сьогодні трошки розслабитися. Ну, в плані зовнішності, розумієте, операція, все таке. Почуваю себе, в принципі, добре. Останні два дні я вже не приймаю знеболюче. Операцію мені зробили 17 червня. Озвучку я записую в суботу 25-го, а відео вийде вже, мабуть, в неділю. Якщо сьогодні неділя, ви дивитесь це відео, значить, я молодець, я поприбирала, познімала і змонтувала. Витягнула з пральної машини прання, буду його розвішувати на балконі. Дивлюся я зараз на сушарку і думаю, блін, знову цей переїзд. Зараз взагалі наш переїзд буде в нікуди, тому що в реаліях сьогодення нормальну квартиру з адекватною ціною знайти майже нереально. Підставили капітально нас орендодавці. Але що поробиш, я настроююсь на те, що наша наступна квартира може бути гіршою за цю, може бути однушкою з не дуже класним ремонтом, але в будь-якому випадку я зроблю її затишною, ну, по крайній мірі, я спробую це зробити. Зараз наша задача знайти просто дах над головою, бо піти жити до батьків. Це у нас уже такий на крайній випадок, ми про це навіть думати не хочемо. Не хочемо, щоб ні ми їх, ні вони нас не напрягали. Ми звикли жити самі, вже живемо окремо від батьків 4 роки. Плиту я мила засобом від Faberlic, як завжди. В планах сьогодні помити витяжку. Я її мила, не знаю, один раз, ну, може, два. А живемо ми вже на цій квартирі 15 місяців. Поки тут прибираю, хочу вам запропонувати оформити картку Монобанк. Дуже вигідна картка, швидке оформлення. А якщо ви перейдете за посиланням, яке я залишила для вас в інфобоксі, то відразу отримаєте 50 гривень на рахунок. А якщо запросите друзів, то за кожного з них ви отримуєте також 50 гривень. Два друга – 100 гривень, 10 друзів – 500 гривень і так далі. Також нам пропонуються комунальні платежі без комісії, поповнення картки без комісії, кешбек від покупок у вигляді реальних грошей, а не бонусів, які незрозуміло, як витрачати. Щомісяця ви можете вибрати дві категорії покупок, за якими вам повертаються до 20% ваших витрат. Особисто я вибрала покупки продуктові та аптечні. Дуже вигідно, не шкодую, що оформила цю картку, зараз нею користуюся частіше, ніж приватбанківською карткою.
Посилання на реєстрацію в описі до цього відео. Швидко заповнюйте форму для реєстрації, забирайте картку, отримаєте свої 50 гривень, а можливо і не один раз. Користуйтеся усіма привілеями Монобанку. Більше не хочу сьогодні прибирати, покажу вам, що планую сьогодні розхламити перед переїздом. Можливо, у вас теж є такі речі, тому беріть собі на замітку. Дуже важливо зараз викинути по максимуму. В наступних відео про збирання буду також щось викидати, щось розхламляти. Думаю, що коли ми заїдемо в нову квартиру, навіть я зможу знайти речі, які теж захочу потім розхламити. Отже, косметика перша у нас йде, це Дезік, він стоїть, чоловік ним не користується. Також у нас старий, майже пустий Old Spice, я ж його викину, поставлю просто новий. Два гелі для бороди, хочу віддати їх Костіні мамі. У мене їх три, Костя перестав користуватися цими укладаючими гелями, не знаю чому. Я залишу собі один, буду вкладати кірюшки в волосся. Картки, візитки, коробки, старі медикаменти. Викину лопнуту поличку з холодильника і оцей чохол на стілець. Залишу на всіх цих хазяйських стільцях я свої бірюзові чохли, які шила з пледа. Показувала їх в своїх відео, як я це робила. Думаю, що з цими чохлами кухня буде виглядати симпатичніше, ніж з цими бордовими. Так, у нас далі ключі. Не знаю, де ми набрали стільки ключів, що це за ключі, теж їх повикидаю. А ще етикетки, навіщо ми їх зберігали, теж не зрозуміло. Ось старий мобільний телефон, думала його відремонтувати. Але, як показує практика, якщо якась річ лежить рік, то вона без ремонту буде лежати і 2 роки, і 3 роки, і 5, і 10. Тому я безжально викидаю сьогодні цей телефон. Також обов'язково на викидон кухонні дошки. Вони старі, в нову квартиру я візьму 2 нові дерев'яні, потім, може, пластикову я собі докуплю. Показувала дерев'яні в одному з своїх відео про покупки. На цих дощечках багато розрізів, подряпин, а це робить ідеальне вимивання просто неможливим, а це мікроби. Тому я раджу вам викинути також свої старі дощечки, навіть якщо ви і не переїжджаєте, нічого страшного, вони недорогі, можна купити і новенькі. Ще знайшла деякі просрочені ліки і ті речі, якими не користуюся. На сьогодні це все. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До скорої зустрічі, ще побачимось.